Серед кандидатів на посаду міського голови поповнення. Батьківщинівці на партійному з'їзді міської організації одностайно проголосували за Анатолія Бондаренка. Він очолює обласний осередок партії. На початку 2000-х керував Лисянською селищною радою, згодом тамтешньою райдержадміністрацією. Натомість політичні супротивники «Батьківщини» регіонали не висуватимуть на мерські вибори свого кандидата. Пояснюється тим, що не мають у партійних лавах достойного. На виборах 2010 року партія регіонів висувала в міські голови свого Євгена Влізла. Та попри підтримку тодішнього губернатора Тулуба та потужний адмінресурс, він із тріском на них провалився. Нагадаю, від партії вільних демократів 25 травня утретє спробує стати міським головою Черкас Сергій Одарич.